Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь новини. У Тернополі на вулиці Будного водій автомобіля «Шевроле» збив 22-річну тернополянку. Це сталося о 23:46 на пішохідному переході, розповіла новинам старша лікарка зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, травмовану госпіталізували до лікарні швидкої допомоги із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, забійними травмами голови, хребта, правого стегна і коліна. У Тернополі перенесли пішохідний перехід на вулиці Руській, що поблизу перехрестя вулиць Коперника та Січових Стрільців. Це зробили для того, щоб зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод на цій ділянці, розповів заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. Більше про це у сюжеті. Це перехрестя вулиця Руська та Коперника. Робітники встановлюють турнікет з обмежувачем. Забор варимо, пішохідний перехід закриваємо. Люди привикли, вони тут живуть, привикли по тому пішоході ходити. І вони от не можуть без цього. От ми там загородили, вони переходять до автобусів. Як для мене то не добре. Я інвалід з палкою, мені треба ходити, наприклад, як тут закрию, то йти аж сюди і вертатися сюди до зупинки, то трошки накладно. Бо я тут недалеко працюю, знала, що перенесли пішохід. Можливо, тернополяни привикли сюди переходити. Не знаю, не можу сказати, чи це добре, чи це погано. Заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернополя Андрій Дроздовський каже. В зв'язку з тим, що там ставалися часті дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів, в зв'язку з тим, що розташування існуючих пішохідних переходів мішало руху транспорту і пішоходи попадали, скажімо так, при повороті транспорту з Коперника на вулиці Руської, попадали під, скажімо, конфлікт виникав пішохода з автомобілем. Тому ми перенесли цей пішохідний перехід в сторону зупинки по вулиці Руській і перенесли вглиб вулиці Коперника існуючий пішохідний перехід. Також ми плануємо ще перенести пішохідний перехід по вулиці Січових Стрільців в сторону воєнкомату. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, цього року на пішохідному переході, який перенесли, сталося 3 аварії, під час яких травмувалися 3 людей, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. Одна з цих аварій була 28 травня цього року. Тоді водійка автомобіля «Тойота» збила 86-річного пішохода. На цих кадрах з камер відеоспостереження ви бачите, як сталася ця ДТП. Як повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич, також пішохідні переходи у Тернополі закрили на вулиці Крушельницької поблизу двоаркового мосту та на вулиці Пирогова нижче театру актора і ляльки. Нові переходи зробили на вулиці Бережанській, поблизу ресторану, на вулицях Курбаса, Дубовецький, Монастириського та Коновальця. Також облаштували турнікетне огородження на вулицях Богдана Хмельницького та братів Бойчуків. Об 11-й годині в обласному архіві відкриють виставку «Хранителі минулого» до 80-річчя створення цієї установи. Експозиція складатиметься із 3 частин. У ній представлять документи про історію діяльності архіву від початку його створення, розмістять матеріали про напрямки діяльності відділів. Також в експозиції будуть матеріали про видавничу діяльність архіву. Представлять видання архіву «Корінь і корона», яке виходило з 1994 року. Загалом є близько 60 книг. Також розмістять путівники для полегшення роботи у читальному залі, які створили працівники архіву, повідомила головна спеціалістка відділу інформації та використання документів обласного архіву Тетяна Маркевич. За її словами, виставка триватиме місяць. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин «Файного ранку» дивіться уже о 8:30.